Thank you.
чи здалека, чи зблизька. Пускайте нас до хати, пускайте нас до хати, не дайте нам стояти, ми здалекої дороги, дуже болять нас ноги. Чули ми новину, що є у вас дівчина, красна як калина. А в нас є парубок хороший, та ще має торбу грошей. Є у нас дівчина як ружа. А чи можете ви її нам показати? Та щоб побачити її, то треба викуп дати. А чи багато просить? Торбину грошей, а ви бачимо, люди гонорові. То давайте паперові. На свою молоду княгиню не просіть великі гроші. Вона ж молодий князь, теж хороший. Хліб, сіль, горілочку приймайте. Нам молоду дівицю давайте. Йому
Сьогодні ви життя з'єднаєте, з'єднаєте ви руки і серця. Нехай вас Бог благословляє і щирі батьківські слова. Стали ці діти перед Господом Богом, перед батьками, і просять благословення до шлюбу вирядити по першому разу. Благословіте і з благословенством до шлюбу пошліте.